На понад півсотні з 1 січня 2020 року зросла мінімальна заробітна плата в Україні з 4173 до 4723 гривень за місяць або до 28 гривень 31 копійки за годину. Такі зміни закладені у бюджети 2020-го. Ні, не знаю. Ні, не знаємо. Казали 4700, якщо це вірно. Дивіться, ціни піднімають. Зарплату мінімальну тільки що підняли, люди бідні, витрачилися, все, до Нового року, тепер, ну, старий Новий рік, все. І особливо пенсіонерам на 2000 гривень – це абсурд. Стільки років проробити на роботі офіційно, все, і за 2000 пенсії – це дуже. Дуже на маленько. Так що для людей, то я кажу, що так, знаєте, дуже позитивно і відчули, то дуже мінімально. Це непогано, тому що ціни і так зростають, а так хоч трошечки якась компенсація буде для людей. Було 3200 на руки, зараз буде 3800. Ну це нормальна добавка 600 гривень. Хоч на ліки якісь там вистачить людям, або на предмети там першого такої необхідності. Зростають, але це в основному ці податки, вони лягають на плечі роботодавців, а для людей це не дуже впливає. Передбачено у бюджеті на 2020 рік і поетапне зростання прожиткового мінімуму. Так, на перший квартал його розмір складатиме 2027 гривень, з 1 липня – 2118 гривень, а з 1 грудня – 2189 гривень за особу. Зміни соціальних стандартів життя вплинуть і на платників податків, адже в основі більшості податків лежить або мінімальна зарплата, або прожитковий мінімум. У основі тих податків, де є мінімальна заробітна плата, звичайно, ставки зросли. Ну, наприклад, це туристичний збір, який прив'язаний до ставки, чи це плата на нерухоме майно, житлову і нежитлову нерухомість, там за 1 квадратний метр, в основі лежить мінімальна заробітна плата. А ще мінімальна заробітна плата спрощенці або платники спрощеної системи оподаткування першої та другої групи теж прив'язані. Друга група до мінімальної зарплати, перша до прожиткового мінімуму. Отже, 210 гривень 20 копійок перша група і 944,60 копійок друга група. Третя група 3 або 5% не міняється від доходу. І для четвертої групи теж змін немає. Змінилася у зв'язку з цим і ставка єдиного соціального внеску. З 1 січня 2020-го мінімальний її розмір – 1039 гривень 6 копійок, а максимальний, коли людина має велику зарплату – 15 586 гривень 90 копійок. Варто звернути увагу і на те, що з 1 січня 2020 року змінилися також податкові соціальні пільги. Нагадую, що в минулому році вперше дозволили нараховувати ставку єдиного соціального внеску від заробітної плати на 22%, яка загально встановлена, а ще є ставка для осіб з інвалідністю 8,41%, то ці 8,41% можна застосовувати і тим громадянам, фізичним особам, які мають найманих працівників з інвалідністю. Якщо вони отримують там одна людина, чи 5, чи 10 з інвалідністю, то від фонду заробітної плати береться не 22, а лише 8,41. Підприємці, платники спрощеної системи оподаткування теж прив'язані до соціальних державних гарантій. Спрощенцям першої групи до 20 січня прожитковий мінімум 2102 гривень. Це значить, що місяця, включаючи грудень, треба платити 210 гривень 20 копійок. Тому що перша група спрощеної системи платить до 10% від прожиткового мінімуму. Друга група платить до 20% від мінімальної зарплати. Де в кого це лише 20, де в кого можуть бути різні види діяльності. Когось 18, там, таксисти можуть бути 15, торгівля 20, різні, але максимально 20. Вкотре фахівці наголошують, при сплаті податків не забувати про копійки, адже чимало вже на цьому опеклися. Людина не заплатить, потім виникає борг у 60 копійок, а якщо борг, тоді штрафна санкція для спрощенців 50% від цієї ставки, це в місяць 400, вже буде там 80 з копійками гривень, а якщо це за пару місяців, то набереться вже велика сума. Тому краще заплатити на гривню більше, на 10 гривень більше, щоб там щось скопілося було, щоб не забути за ці 60 копійок обов'язково. Варто звернути увагу і на те, що з 1 січня 2020 року змінилися також податкові соціальні пільги.
Для другої, для підвищення на 150% – це 1576 гривень 50 копійок. І для третьої групи – 2102 гривень. Тобто бухгалтер розуміє, що це таке. Тобто база оподаткування для різних категорій громадян, в залежності від певних умов, вони все розуміють, буде зменшуватись на ці суми, які я назвала. Або на 100%, або на 150, або на 200 від податкової соціальної пільги. Ми її рахуємо за 100%, а потім вже збільшуємо на 150 або на 200. Зміни розміру мінімальної зарплати торкнуться і роботодавців. До прикладу, збільшилися добові. Можна платити до 10%, це 472 гривні 30 копійок, крім службовців по Україні. За кордон не змінилося – 80 євро. Зросли також податкові соціальні пільги. Для першої групи – 1051 гривня, для другої – 1576,5, для третьої – 2102 гривні. Цільова матеріальна допомога не оподатковується. 2940 гривень. Минулому році це було ще 2690, в цьому році вже 2940 гривень. Матеріальна допомога на поховання – 5 тисяч, в зв'язку з ростом мінімальної заробітної плати – 5880 гривень. На навчання фізичної особи, і ця сума буде не оподатковуватись, на основі теж мінімальної заробітної плати – це 14 169 гривень. 7 загальнодержавних та 4 місцевих кількість податків і зборів не змінилася. Зберігся і порядок нарахування військового збору. Ставки податків переважно залишилися на рівні 2019 року, крім акцизу на тютюнові вироби.